День, коли музичне та театральне мистецтво поєднається на сцені. Напередодні новорічних свят у Чернівцях відбудеться світова прем'єра дитячої опери «Куць». Вперше її покажуть для буковинського глядача в Чернівецькій обласній філармонії. Як працювали над прем'єрою та що підготували цікавого у філармонії, дивіться у сюжеті моїх колег. Стартує незабаром наш новий проект «Світова прем'єра». Прем'єра опери Стефанії Туркевич «Куць». Покажуть дитячу оперу напередодні новорічних свят у Чернівецькій філармонії. Кажуть, вона буде цікавою як дітям, так і дорослим. Цей синтез театрального і музичного мистецтва в опері «Куць», попри те, що авторка зазначила в лібретто як «діточа опера», це буде опера для сімейного перегляду. Вартісних творів в українській музичній культурі – одиниці, кажуть у філармонії. Тому і почали працювати над постановкою твору української композиторки Стефанії Туркевич, яка написала його у Великій Британії. Ми починали стартувати з того, що потрібно для дітей якийсь новий продукт. І в кожній країні є такі постановки вітчизняних авторів. Кожна країна гордиться цим. Власне, на такій невеличкій художній раді ми зустрічалися і продумували ті моменти, щоб зробити для наших діток такого цікавого, щоб вони захоплювалися музикою і безпосередньо були учасниками самого дійства. Для кращого сприйняття глядачем твір буде зіграний симфонічним оркестром під керівництвом Йосипа Сузанського. Я був потім дуже здивований, коли я побачив, що вона написана дуже доступно для дітей, що з одного боку там є ті всі техніки, які в 20 столітті були, а з другого боку, воно доступно, там глибокий психологізм, там все є. Там кінцем там не просто щось таке легеньке, розважальне для дітей, а там в ненав'язливій формі, в доступній, дитину можна ввести в той світ мистецтва взагалі так, що вона навіть не буде задумуватися, а що складно, а що не складно. Нічого не складно, вона просто отак борине. Настя у світовій прем'єрі «Куць» грає одну з головних героїнь. Дівчина каже, що досвід гри в опері матиме вперше. Проте героїня, яку вона гратиме, їй симпатизує. У мене ніколи не було досвіду грати в опері, і це перший мій досвід. Я надзвичайно щаслива, що в мене з'явилася така можливість. Персонаж мені близький і надзвичайно мені імпонує. Це дуже цікава дівчинка, в якої є цікавий характер. Вона надзвичайно весела, енергійна і в неї надзвичайно добра душа. До слова, артисти філармонії відкриють світові шедеври української музики 26, 27 та 29 грудня. А для тих, хто не встиг, дитячу оперу покажуть на початку січня наступного року. Роман Сидор, Максим Демко, Чернівецький промінь.